Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Добрий день, країно. Дякуємо за ще один день свободи силам оборони України, нашим захисникам та захисницям. За останніми даними Міністерства оборони, понад 70 тисяч жінок служать наразі у Збройних силах України. 5 тисяч з них на передовій. Українські жінки захищають нашу свободу на посадах снайперок, штурмовичок, артилеристок, аеророзвідниць, парамедикинь тощо. І саме їм присвячений новий великий збір від руху «Ветеранка». До нього уже приєдналися легендарні українські мисткині Ада Роговцева та Оксана Забушко, а також десятки інших жінок. Підтримати цей збір можете і ви. На екрані уже з'явився QR-код та номер картки. Величезне спасибі усім, хто зараз задонатить. А на нашій студії сьогодні очільниця руху «Ветеранка» Катерина Приймак. Катю, я вас вітаю. Добрий день. Я знаю, що цей збір особливий для ветеранки, ювілейний. Розкажіть про це. Нам виповнилося 6 років від початку дня, коли ми погодили, що ми разом з посестрами робимо рух для ветеранок, від ветеранок. І от виповнилося 6 років, бенефіціарками нашого збору стали 6 наших учасниць, серед них є нові, але важливо те, що цей збір для деяких дівчат – ну, по-перше, для нашої лідерки, для Андріанки. Це дуже важливо, тому що вона завжди собі все здобуває, каже: «Дівчатки, ви допомагайте іншим, всім треба, я справлюсь, там цей». От, і ми знаємо, що їх підрозділ суперефективний, вона просто... Блін, як це, для своїх найбільше стісняється. О, це для Юлі Микитенко, яка просто неймовірна офіцерка і яка теж від початку руху. Це наша валікована пілотка FPV-інженерка, яка просто, отак от я бачу її професійне зростання, дуже пишаюся нею. Це наша Іра Незламна, яка з 15-го року на бойовій посаді сержантка і просто, ну, блін, мега-рексиня. От, і двох дівчат, яких доєдналися в рух вже після вторгнення повномасштабного, це Руна і Оксана, Оксана Рубаняк. От, це все дівчата неймовірного професіоналізму. Це ті історії, які потрібно розказувати, щоб протидіяти оцим всім упередженням проти жінок, тому що це жінки, які вигризли для себе місце на фронті і які роблять це круто, успішно, і підтримати саме таких професійних бійчинь – це наша перша перший обов'язок. От. Збір взагалі технологічний. Тобто треба розуміти, що війна зараз дуже... ну, кожен день змінюються технології на фронті. Це війна FPV-дронів, це війна дронів, а це засоби радіоелектронної боротьби, засоби радіоелектронної розвідки, це всякі наземні станції, які допомагають зберегти життя, в тому числі там, тим, хто працює з дронами. І дуже важко збирати гроші без кінечної цілі, тому що поки ми зберемо, ці технології зміняться. Так. Тому у нас такий гнучкий збір, кожна з цих дівчат отримує мільйон, ми їх спрямуємо якраз от на ці технології, на дрони, на реби, на те, що зараз найпотрібніше. От. І якби це трошки ускладнює життя. Тобто люди не завжди розуміють, яким чином це працює. Їм хочеться бачити, от там 10 дронів, 10 дронів, 5 машин, 5 машин. Тут треба розуміти, що поки ти збереш на цей реб, він може бути неактуальний. Результат, та не на просто щоб щось купити, а щоб це принесло результат нашим захисницям, їхнім підрозділам. Тут і зараз, да, і воно, ну, зараз от бачу тенденцію, да, що все ж таки фонди вже комунікують про якусь роботу з комплексами, да, тому що ти не просто купляєш дрон, у тебе є ще от така от екосистема того, що працює для того, щоб ефективно знищувати ворога, там, і від екофло і праватка якогось, да, і закінчуючи якимись модулями, які ти навішуєш на свої дрони, щоб вони краще працювали, краще обходили. Ви бачите, що люди вже дива творять з FPV-дронами і там збивають гелікоптери. Це диво. І це те, на чому тримається. Тобто розвиток технологій взагалі – це те, що нас може врятувати отут-тут. Я хочу, щоб наші глядачі зараз познайомилися, або якщо знайомі побачили одну із захисниць, заради якої цей збір. Це Андріана Арехта, лідерка руху «Ветеранка». Вона з нами на зв'язку. Андріана нині на гарячому відтинку фронту. Андріано, я вас вітаю. Вітаю.
Ви були у нас у студії за півроку назад, або навіть трошки раніше, саме коли відновлювалися після поранення. У вас було дуже тяжке поранення. І зараз ви знову на фронті. Чому ви повернулися в стрій? Тому що війна продовжується, тому що окупація міста і далі відбувається, тому що появляється війна, місця, де Україна вмерла. Як співається в гімні «Ще не вмерла Україна», такі місця, де вона вмерла. І зараз обов'язок кожного, хто вважає себе українцем, це зробити так, щоб там знову відродилось життя і хоча б щось проросло. А я так отримала інвалідність, поранення було важке. А я після реабілітації я все ж таки вирішила знову повернутися до свого підрозділу та повернутися на фронт та бути корисною тут і спробувати бути максимально ефективною. Я не говорю про активні штурми, тому що мені ще потрібна реабілітація і деякі хірургічні втручання, але зараз на одному з таких дуже важких напрямків, хоча мені здається, що всі вони важкі, я стараюсь бути ефективною і уражати ворога максимально ефективно. І допомагати своєму підрозділу, і допомагати Україні здобути все ж таки хоч якийсь трошки спокій. То, щоб наші глядачі розуміли, що до поранення ви були штурмовичкою. Це надзвичайно складна і фізична робота. Ну, про психологічно мені тут навіть... Я нічого про це не можу сказати, тому що я не можу цього навіть уявити. Але тим не менше ви зараз знову в строю і робите те, що можете робити. Які потреби зараз має ваш підрозділ? Що ви сподіваєтеся закрити завдяки цьому збору? Я вдячна руху ветеранка за те, що вони обрали мене також на допомогу. Зараз критично важливим є, звичайно, реп-система, які зберігають життя екіпажам і людям, і воїнам, тому що ворог одночасно понижає та повишає висоти. І, наприклад, мій підрозділ, ми закупили реп-системи на автомобілі, але зараз вони виявилися неефективними через пониження чи повишення частот ворогом. Також, звичайно, те, про що говорила Катя, це FPV. FPV зараз як вид зброї на ураження противника, на ураження місць скупчення противника та шляхів просування противника є досить ефективним. І їх мало не і багато не буває ніколи. FPV-шка, вона може доукомплектовуватися, і ми частково весь час закупляємо якісь деталі для того, щоб вони були ефективніші на полі бою, тобто покращувалася картинка, покращувався зв'язок. Зараз мій підрозділ потребує саме реп-систем та FPV великої дальності або великого навантаження, тобто 14-дюймових FPV-шок, які занесуть більше вибухової речовини в місця скупчення противника на дальні дистанції, щоб вибивати їх з тилів. В принципі, після кожного ураження артилерією противника наші позиції страждають. Це перебиті кабеля на антени, це перебиті екофло, генератори і все решта. Але у нас підрозділ або скидається, весь час кидається, в принципі, на ремонти машин і на все решта, або донатори і люди допомагають нашому підрозділу, що не може закрити військова частина. Але цього недостатньо, тому дякую, ветеранка, і я дуже прошу українців свідомих, які проснулись, які ще не проснулися, зрозуміти, що ця війна нікого не залишить в спокої, і їх дуже багато, ворог, противник сильні і ефективні, і все, щоб земля, щоб Україна не вмерла там, де ви живете, єдина ваша умова – це бути або війську, або для війська. І, можливо, можна відмовитися в день від чашки кави в кафе або від якоїсь гулянки в кав'ярні з друзями для того, щоб задонатити тому війську, який зараз кладе своє життя заради того, щоб не допустити цього.
Андріано, дякую вам величезне за захист. Дякую за те, що приєдналися до нашого ефіру. Це була Андріана Рехта, лідерка руху «Ветеранка», одна із 6 жінок, заради яких рух «Ветеранка» розпочав великий збір, який називається «Сила сестринства». Очільниця руху Катерина Приймак сьогодні з нами. Катерино, загалом, якщо говорити про потреби, які стоять перед жінками найгостріше у війську, чи змінилися вони, чи стало їх менше за 2,5 роки Великої війни і за вже понад 10 років війни загалом? Якщо говорити про перспективу там 10 років, ми робимо величезні кроки в сторону гендерної рівності. Але так, як і було, найбільша потреба жінок – це адекватне командування, да, яке відповідає взагалі якимось цінностям людиноцентричним. І це важливо для чоловіків і для жінок однаково, тому що це про твій персональний розвиток всередині колективу. А це нівелювання якихось бар'єрів в освіті. Ну, блін, боремося, раз на раз не приходиться. Да? Треба, щоб в політиці кадровій було розуміння, що якщо ти сексист і якщо ти булиш жінок і утискаєш, то ти із чоловіками, скоріш за все, будеш не суперський і не будеш класним командиром. Від цього все йде. Ми маємо захищати тих командирів, які стоять за своїх людей. Ми бачимо, як іноді відбувається, на жаль. В принципі, це потреби і чоловіків, і жінок. Немає якихось особливих. Це потреби людей. Так. Потреби людей, да, і, звичайно, озброєння. Всім потрібне озброєння. Боєприпаси, дрони, і щоб їм давали розвиватися в їх кар'єрі. Гарне навчання, гарна система, яка онбордить військових. Ну, от, ми раді, якщо що... з навчанням тут навряд чи люди в тилу можуть чимось допомогти, то з дронами і з ребами, я думаю, що в наших силах зараз сканувати QR-код, переписувати номер картки. Якщо ви маєте змогу задонатити, підтримати великий збір «Сила сестринства» на 6 мільйонів гривень для 6 наших захисниць. Катерино, а є якийсь дедлайн, фінальна точка збору, до якого ви хочете його закрити? Ну, ми чим швидше, тим краще. Просто, розумієте, тут вже дівчата телефонують, ми десь їм щось купляємо, якщо маємо резерв грошовий одразу. Що таке мільйон підрозділу? Це пшик. Ну, насправді, війна – це така тварюка, яка постійно хоче крові і грошей. Це на розходники, да, щоб оці от гепи, де немає, там, як Андріана, да, сказала, десь кабель порвався, десь екофло треба, десь дрон треба, десь модулі треба. Найбільше потрібно взагалі збільшувати у пілотів FPV їх скіли інженерні, тому що лежать дрони на складі FPV, да, їх передають підрозділу, а там інші частоти вже. Треба, щоб люди вміли це фіксити. Ну, ви правильно сказали, що війна – це штука, яка постійно вимагає крові і грошей, але чим більше грошей, тим менше крові. Тому величезне 100%. Спасибі усім, хто долучився до збору. 50 тисяч гривень за цей ефір ви задонатили. Не зупиняйтеся, будь ласка, зараз ще є кілька секунд, щоб просканувати QR-код, переписати номер картки і будь-яку доступну для вас суму задонатити на збір для наших захисниць. Ми ж зараз йдемо на новини, і я передаю слово В'ячеславу Цимбалюку.